поставити себе праву руку, так. Ліву руку, так. Праву ногу ближче до коня, так. Ліву ногу закидайте в стриміну. Перед початком поїздки інструктор Назар Лівар показує, як правильно осідлати коня. Перекидайте праву. Опа. Так, дякую. Однією з перших верхи проїхала 83-річна тернополянка Клара Григорієва. Перший раз от за останніх 30 років, мабуть, враження чудове. Лошадка прелість. Я знала, що я впораюсь. Надія Петрик розповідає, катається на коні вперше. Мені дуже подобається. Враження бомбезні, я вам скажу. Був страх, я не могла, але мені помогли трошки. І дякую їм щиро. Інакше я була б не вивісла до того коня, я кажу, як є. Пенсіонери каталися на конях годину. Працівниця з центру соцобслуговування Богдана Зубкова каже, це перша прогулянка на конях у цьому році. Деякі жаліли коників, деяким було страшно, але були навіть серед тих, хто катався, такі, що бояться, але вони свій страх подолали і вилізли і прокаталися, здійснили свою мрію. Леся Продоус, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль.